Тролейбуси, маршрутки в об'їзд, люди навпростець. Дорогу перекрили. На перехресті Театральної та Київської комунальники кладуть новий асфальт. На даному участку проводиться капітальний ремонт вулиці Київської. Ми сьогодні його розпочали саме з перехрестя Театральна-Київська, тому що це найбільш інтенсивного руху перехрестя. Ці роботи ми будемо продовжувати завтра по вулиці Київській в бік автовокзалу. І будемо виконувати ремонт перехрестя вулиці Щорса і Київської. Рух громадського транспорту також буде призупинено тимчасово. За перехрестями сьогодні закінчимо обов'язково. Ми працюємо, поки його не закінчимо сьогодні. На найбільш проблемних ділянках, як от на цьому перехресті, асфальт замінять повністю. Там, де ситуація менш критична, просто залатають ями. Перескакуючи свіжу смолу, одні житомиряни радіють, що нарешті у місті буде шмат хорошої дороги. Інші ж скаржаться, бо їх не попередили про перекриття центральної вулиці. Прекрасно, значить, буде дорога. У нас вже такі розбиті ці дороги. Звісно, бажано було б попередити якісь об'яви. Може, воно йде було, але я газет таких не бачила, що там попередження, що про ремонт дороги, не знаю. Ну, незручності. Я перший раз усього ніде не хожу, вийшла у місто. Та їй вже треба віддихнути трошки, та й десь іти шукати, де вони стають, ті маршрутки, де що стає. Я не знала, що це тут і ремонтують цю дорогу. Нам вдалося знайти людину, яка заздалегідь знала про перекриття дороги. Попереджали. Попереджали? А де ви читали? В тролейбусах і по радіо передавали. Треба спати менше, спати. Втім, для тих, хто у тролейбусах не їздить і радіо не слухає, ремонт став сюрпризом. Люди щедро сиплять порадами, як уникати таких незручностей. Можливо, це можна було на вихідних робити, а не в понеділок зранку, коли всі мають кудись добиратися на роботу чи поспішають. А десь попереджали, не читали? Ні, не чули нічого. Ну, добре, що роблять дорогу. Але, мабуть, такі от речі треба робити все-таки вночі. Ну, для зручності пасажирів, да, і мені здається, що і працівникам краще працювати вночі, чим працювати на такій жарі. В управлінні комунального господарства міської ради кажуть, минулого року спробували нічний ремонт, втім через чисельні скарги житомирян від таких експериментів довелося відмовитися. Ми не плануємо експериментально виконувати роботи в нічний час. Навіть зараз працює каток і асфальтоукладчик. Шум. Представте, як ці люди будуть спати. Якщо погода сприятиме, ремонт вулиці Київської планують завершити за 4 дні. 8 липня під час проведення робіт біля Михайлівського собору рух автотранспорту по Київській знову перекриють. Ремонт вулиці проводять за рахунок державної субвенції і обійдеться він у 714 тисяч гривень.